В Киеве представили сборник «Сказки крымских татар». Это издание – продолжение серии «Сказки народов мира». Создатели книги рассказывают, выбрали любимые среди крымских татар сказки и сделали прямой перевод. Тексты переводили преподаватели кафедры тюркологии Киевского университета имени Тараса Шевченко. Ми отримали якісні переклади тих казок, які дуже популярні у Криму і за межами Криму. Думаємо, що ці тексти будуть цікаві для українського читача. Тобто дуже складно було, по-перше, вибрати тексти, які саме тексти ми візьмемо. Їх було багато, але треба було вибрати щось найбільш таке з родзинкою, найбільш таке, що буде... І зрозуміле водночас, тому що якщо взяти щось дуже таке незрозуміле для нашої культури, його складно перекласти. Там багато реалій, багато якихось моментів. Це текст дитячий. Тобто... Там є, як це, фантастичні моменти такі, їх важко трошки перекласти українською, тому що у нас трошечки по-іншому. Потім є моменти, це стосовно наших звичаїв. У вас трошечки по-іншому, у нас по-іншому, тому що ми мусульмани, і є деякі моменти, зв'язані саме з релігією.